служба порятунку. Вас турбує рятувально-водолазна служба Маріупольська аварійна. Да. Терміново передайте в пошукову водолазну спеціального призначення службу, що винесло в море людину на лівому березі напроти церкви Поживанова. Добре, зрозуміла вас. Рятувальна операція зі щасливим кінцем. 11 липня о 21:15 до Головного управління надійшло повідомлення, що на березі Азовського моря в Лівобережному районі підліток під час купання на матраці втратив контроль та його почало зносити у відкрите море. Візуальний контакт у зв'язку із темною порою доби був відсутній. До місця події негайно виїхали бійці 3-го державного пожежного рятувального загону і аварійно-рятувального загону спеціального призначення. До місця події було направлено рейдовий водолазний катер «Дмитро Третєйкін» з рятувальниками та розпочато його пошуки. Пошуки ускладнювалися тим, що візуального контакту не було у зв'язку з темною порою доби. І до пошуків було прийнято рішення залучити ще один плавзасіб – це швидкісний моторний човен «Фенікс-3». В результаті недовготривалих пошуків о 23:40 підлітка знайшли. Разом з матрасом доставили на територію частини водолазних пошуково-рятувальних робіт, де й передали його батькам. Я не знаю, что бы было, если бы его не искало столько человек с этими лодками, с фонарями. Вот что бы было с моим ребенком? Я не знаю. Я за то, что все... Так, я даже не знала, что у нас в городе есть такие спасатели, которые могут найти вот такое... Мне казалось, вообще это нереально. Это нереально найти в открытом море. Спасибо вам огромное. Це батьки врятованого хлопчика. Під час пошуково-рятувальної операції вони були на місці подій. Мати підлітка говорить, що це були найстрашніші 2 години в її житті. Сьогодні жінка зустрілася з нашою знімальною групою. Говорить, за ніч встигла переосмислити те, що трапилося. При цьому просить не показувати своє обличчя. Говорить, це прохання сина, але водночас підкреслює, все, що відбувалося, вона напевно запам'ятає на все життя. Когда приехала, конечно, я успокоилась, потому что я поняла, что я как бы там особо не надо. Люди знали, чем занимаются, что им нужно делать. Вот это, что самое главное для меня, что все среагировали так, как нужно. Першим про те, що сина врятували, дізнався його батько. Коли він йшов до неї повідомити про добру новину, жінка розповідає, подумки готувалася вже до найстрашнішого. Я боюсь отозваться. Я не хочу этого слышать. Я говорю, да, нашли, говорит, вроде жив. Блин. Я говорю, вроде или жив. Говорит, живо, говорит, сказали. Я побежала, конечно, туда на берег, все, пацаны там все, спасатели, полиция, все довольны, счастливы. Говорит, все, пацан нашелся, говорит, живой, его везут в спасательную станцию туда, в Приморский район. Мати врятованого хлопчика, говорить, завжди буде вдячна бійцям ДСНС за врятоване життя свого сина. Конечно, я понимаю, что если бы не они, как бы мы нашли ребенка в 6 километрах от берега? Это невозможно просто. Это они спасли ему жизнь. Я ходила, я, конечно, молилась, я православный человек, я молилась о том, чтобы они его нашли. Естественно, это то, что это Господь помог, это никак не умаляет их заслугу, потому что они как своего искали. Потому что достаточно было видеть, как они переживали и как они потом радовались. Всього до проведення пошуково-рятувальних робіт від Головного управління було залучено 3 одиниці техніки, 2 плавзасоби та 17 чоловік особового складу.